Людяність без кордонів. Тварин, які постраждали внаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС, рятують і українські біженці. Кажуть, на жаль, не можуть прийти на допомогу особисто, тому підтримують грошима. Зокрема, українці в Тонсберзі, найдавнішому місті Норвегії, продають власноруч приготовані смаколики. Виручені кошти волонтерським організаціям, які рятують тварин на Херсонщині. Люди кажуть, уявляють себе клаптиком сухої поверхні для тисяч пухнастиків. Про велике українське серце, яке не здатне розстріляти жодна ворожа куля, далі в сюжеті. А це йде з списком ясна. Добре, візьму. Українка пані Олена купує пухку булку в Норвегії. Знає, її 30 крон підуть на добру справу – на порятунок тварин Херсонщини. Люди рятують, як можуть, і для цього потрібні кошти, звичайно. І по можливості ми приходимо і купуємо ці продукти для того, щоб йшло в фонд загальний для допомоги Україні. Слава Україні! Робить внесок у скарбничку допомоги постраждалим песикам та котикам і пані Ангеліна. У Норвегії українка вже за 20 років та весь цей час з Україною в серці. Придбали трошки смаколиків і ми, звичайно, підтримуємо Україну в такий невеличкий спосіб, але це головне, що трошки всі від всіх і буде все добре. У когорті небайдужих і норвежці, які прихистили під час війни вже понад 40 тисяч українців. Вони навіть можуть взяти там собі булочку або просто сказати, це ми хочемо просто допомогти. Я там, наприклад, на дієті, але я хочу дуже допомогти. Для них тварини – це як члени їхніх сімей для нас. Тому вони дуже трепетно відносяться до ситуації, яка зараз виникла. Аби спекти сотню смаколиків, на кухні працювали з десяток господинь. Кажуть, тісто замішували тричі, готову випічку спочатку скуштували самі, потім стали частувати інших. Крім пундиків, на міні-ярмарку і речі з українською символікою. Україна свідома. Частина товару – український хендмейд. Українці дуже талановиті люди, і вони весь свій талант вкладають в творчість, і цією творчістю вони діляться з іншими для того, щоб допомогти, чим можуть. Як то кажуть, не можеш матеріально, допоможи словом, не можеш словом, обніми, не можеш обміняти, просто не заважай. Дуже багато норвежців, які просто бачать нас, бачать українську символіку, бачать наші написи, кажуть, вітаються, кажуть, Україні, слава Україні. Підходять, підтримують нас, просто якісь кошти пересилають через ВІПС на ЗСУ, на допомогу нашим людям. Акцію влаштували українці, які під час війни знайшли притулок у Тонсберзі, найдавнішому місті Норвегії. Там уже понад рік працює українсько-норвезький центр «Вісамен». Ми разом. До нас в центр приходять люди, різні люди. Тобто це як поважного віку, також молодь. І вони можуть просто спілкуватися. Там можна заварити в нас каву, чай. Також у нас є ротарі. Це норвежці, які можуть допомогти з домашнім завданням. Вони можуть допомогти поспілкуватися норвежською або англійською. Наразі у центрі збирають посилку чотирилапим, які опинилися в зоні лиха на Херсонщині. У неї покладуть корм, клітки, переноски, ошейники, повідці. Українці ще раз демонструють, як вміють допомагати, навіть крізь кордони. І ми переможемо своєю людяністю. У цьому переконані також Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».